Ну а этот блок я бы хотела начать со следующих важных новостей. Как известно, вчера прошла встреча советников лидеров нормандской четверки в Берлине. Целью украинской стороны на переговорах было разблокирование работы трехсторонней контактной группы для дальнейшего продвижения мирного урегулирования конфликта на востоке Украины. По результатам почти 9-часовых переговоров глава Офиса президента Андрей Ермак, который представлял Украину на этих переговорах, сказал следующее. Давайте его послушаем. Сьогодні ми не змогли дійти до якогось спільного документу. Дійсно, сьогодні практично 9 годин продовжувалися ці перемовини. Але я хотів би сказати, що було би дуже так добре, якщо б на другу зустріч в нормандському форматі після тривалої перерви ми би змогли теж щось узгодити. Бажання таке є, але сьогодні відбулося, як відбулося. Ну а представитель России на переговорах политических советников, лидеров нормандского формата Дмитрий Козак заявил, что почти 9 часов переговоров в Берлине не дали никакого результата из-за непреклонности украинской стороны. К сожалению, почти 9 часов переговоров закончились без каких-то видимых, ощутимых результатов, выраженных в документах. Преодолеть разногласия не удалось. На словах у нас из Германии и с Франции было единое понимание, каким образом должны продвигаться вопросы в политической сфере, однако позиция Украины непреклонная. Богдан Петренко, політичний аналітик, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, вітаємо, ассаляму алейкум. Витаю. Стало ли для вас удивлением то, что спустя 9 часов переговоров конкретных результатов не последовало? Я б не сказав, що не було ніяких результатів. Власне, самі переговори, продовження переговорів – це вже результати. Ну, якщо так, то да. Да. По-друге, те, що не були озвучені ніякі результати, це також не означає, що не було досягнено ніяких цілей. Бо, як на мене, є проблема, наприклад, в тому, що той же Козак, він заявив, що є там на словах, вони там про щось домовилися. Він в своїй прес-конференції сказав, він точніше сказав так, що те, що домовилися на словах, це одне, а от на папері ми нічого не підписали. Тобто, йдеться про те, ймовірно, що все-таки якісь домовленості є, і про якісь домовленості домовилися. Тобто є ризики того, що, наприклад, ближчим часом в українському політичному середовищі будуть якраз імплементувати ці домовленості. Ну а какие там могут быть договоренности, если они не подкреплены никакими юридическими документами? То есть это же просто фикция на словах друг другу что-то сказать и пообещать. Ви знаєте, після консультативної ради, я просто нагадаю глядачам, це коли перша була зустріч Єрмака з Козаком. Да. Думаю, що зараз влада дує вже на воду, і вони, наприклад, вже нічого не підписують, де там можуть бути хоч якісь там заявки на те, що це може бути зрада. Я просто говорю зараз про ризики, я не обов'язково говорю, що щось було домовленося. Тобто є ризики того, що домовленості було досягнуто. Бо той же ж Козак заявив про те, що там на словах щось вони досягнули, а Єрмак сказав, що буде на наступній контактній групі тристоронній будуть розглянуті питання, які там стосуються політичного регулювання, стосуються законопроектів. Тому мені здається, що можливо по цим питанням, тобто які законопроекти? Це законопроекти зрозуміло, якісь законопроекти про амністію, законопроекти про політичне урегулювання, законопроекти про вибори. Тобто, ймовірно, по цьому плану воно піде. Але я не впевнений в цьому, наприклад. Так? А з плюсів, якщо ми говоримо про плюси, де ми будемо бачити? Ми будемо бачити на сьогоднішньому засіданні РНБО, яке відбудеться, так? Тобто подивимося по його рішенням. Якщо там, наприклад, серед рішень буде децентралізація, то можна говорити про те, що ця децентралізація була якраз викликана цими домовленостями. Що далі, от, наприклад, на тій же тристоронній контактній групі було б цікаво просто почути, які пропозиції буде висловлювати українська сторона, і чи будуть ці пропозиції якраз пов'язані з цим політичним регулюванням.
Але в цілому я можу, знаєте, я теж дмухаю на воду, можливо, і в цілому, тобто, якщо ми дивимося просто по зустрічі, ми бачимо, що зустріч в принципі ні до чого не призвела. Вона призвела до того, що за словами Єрмака будуть подальші зустрічі. Це вже величезний плюс. Тобто, коли люди домовляються, війни немає. Це, як на мене, це вже певний результат. Хоча Козак не підтвердив, наприклад, того, що там наступні зустрічі відбудуться. На відміну від Єрмака, він не був настільки оптимістичним. Знову ж таки, Єрмак заявив про те, що там домовилися про режим припинення вогню. Козак взагалі не говорив про будь-які інші аспекти мирних перемовин, крім як політично. А більше того, Козак, видно, що вже як по Фрейду попалився і заявив про те, що взагалі, на думку Росії, політичні аспекти, вони самі по собою, за собою вже тягнуть вирішення безпекових питань. Тобто росіяни вже не виступають за те, як вони виступали раніше, тобто формально підходити до мінських домовленостей, вирішувати пункт за пунктом. Тобто вони зараз беруть там який там 11-й пункт чи який там, і давайте його робимо першим цим пунктом, там де домовленості України, там де ми маємо погоджувати законопроекти з представниками окремих регіонів Донецької області. Ну вот с одной стороны, пане Богдане, мы видим действительно, что в последнее время все практически говорят о необходимости имплементации Минских соглашений. Макрон говорит, Путин говорит, госсекретарь США Энтони Блинкен, потом Макрон приезжает в Украину, здесь делают совместное заявление с президентом Украины Владимиром Зеленским, который тоже говорит, что Украина готова выполнять Минские соглашения. Ермак говорит вот вчера, что мы должны идти по пути выполнения Минских соглашений. И при этом все понимают, что интерпретации Минских соглашений у всех сторон абсолютно разные. И при такой конфигурации имплементация их в принципе невозможно. Может, тогда стоит уже назвать вещи своими именами и сказать, что Минск невыполним? Власне, це я можу вам сказати, чи ви можете сказати, що Мінськ він не може бути виконаний. Влада не може цього сказати, тому що як тільки ми скажемо, що Мінськ він не виконується, ми можемо очікувати чергове загострення на фронті, підписання Мінську-3. Тому ми з усіма силами будемо говорити про те, що Мінськ-2, чи точніше там комплекс про виконання умов з Мінської домовленості, він виконується. Поки в нас не буде створено умов для підписання угоди якоїсь вигіднішої для України чи там для звільнення Донецької і Луганської областей, то зрозуміло, що виконувати Мінськ в російській інтерпретації ми не збираємося. Більше того, навіть в українській інтерпретації, за великим рахунком, виконання Мінська, воно призведе до величезних проблем для України. Бо навіть якщо ми будемо мати контроль над кордоном, потім заведемо туди свої війська і проведемо вибори. Та при великий жаль, уражені російської пропаганди громадяни, вони все рівно будуть обирати проросійські сили, які будуть знову ж таки контролюватися з Кремля. І ще невідомо, наприклад, в якому вигляді буде ця децентралізація, ще які повноваження матимуть представники окремих регіонів Донецької області, Луганської області. Тобто тут дуже складне питання, навіть в українській інтерпретації це не буде той контроль, який був в Україні, наприклад, в тому ж 13-му році. Так? Тому, звичайно, нам не вигідно виконувати його. Більше того, я думаю, що і росіянам на сьогоднішній момент не вигідно, наприклад, так що росіяни на сьогоднішній момент очікують, що продовження такого тиску на Україну, воно призведе до колапсу України. Тобто, що Україна розвалиться і вони зможуть собі відтяпати, чи то по збруч Україну, чи то лівобережну частину України, власне, контролювати Україну якомога більше. Зрозуміло, що їм не потрібен лише один Крим. Їм не потрібно, і зовсім не потрібна Луганська і Донецька область, особливо в тому вимірі, якого вони контролюють на сьогодні. І потрібна Україна в цілому. Для них і цей Луганська і Донецька область, особливі окремі регіони, які контролюються росіянами на сьогоднішній момент, вони потрібні виключно для контролю України. Тобто навіть люди, які проживають там, їм не потрібні. Тому росіяни на сьогоднішній момент також очікують для того, щоб дочекатися результату. Наприклад, там в Україні створиться якийсь колапс, і Україна розвалиться. Тому, в принципі, обидві сторони сьогодні заявляють про необхідність виконання Мінських домовленостей, але обидві сторони їх не виконують. То есть правильно ли я понимаю, что в принципе вот тот статус-кво по Минским соглашениям, который сегодня есть, он устраивает все стороны, и Украину, и Россию, потому что... Потому что мы не пойдем на трактовку России, Россия не пойдет на трактовку Украины. И, в принципе, вот это то, что сейчас происходит, это устраивает всех.
Ну дивіться, Україну, звичайно, влаштувало повернення до умов 2013 року. Конечно. Але Мінські угоди цього не передбачають. Більше того, вони навіть не включають туди Крим. А що особливо важливо для України, ми маємо розуміти, що без реалізації, без повернення Криму, чи точніше без з'ясування статусу Криму в міжнародному масштабі, тобто коли Крим або повертається Україні, або Україна визнає, що Крим російський, будь-яке повернення Донецька, Луганська неможливе. І це, в принципі, було передбачено тим законом, який був відкликаний попередньо. Тобто про те, що говорив Макрон, що Зеленський про перехідний період. Да. І в тому законі якраз було урівняно і Крим, і Донецька, Луганська область. І це величезний плюс. Тобто наша влада почала посилати сигнали про те, що Крим і Донецьк вони повернуться одночасно в Україну. І не можна вирішити ці питання порознь. Не можна вирішити окремо питання Донецька, окремо питання Криму. Тому, бо Росія розуміє, що як тільки ми навіть на російських умовах отримаємо ОРДО і ОРЛО, тобто повністю реалізує Мінські домовленості, то відразу постане питання Криму. Тобто Україна буде педалювати питання Криму. Знову ж таки, Україні невигідно це виконувати, бо з цілком зрозумілих причин. Навіть в українській інтерпретації воно нас не влаштовує. Бо, знову ж таки, це пройдуться російська влада, і знову ж таки Україні це невигідно. Тобто Україна втрачає свій суверенітет. Тобто зрозуміло, що в російській трактовці вона значно сильніше його втрачає, і значно оперативніше, значно глибше Росія заходить. В українській трактовці вона така лайт-версія, але все рівно є величезна загроза. Тому Україна очікує, що ми назбираємо якусь там величезну потугу і зможемо на Росію надавити політично і військово для того, щоб забрати собі Донецьк, Луганський, Крим. А Росія чекає, що Україна розвалиться для того, щоб потім забрати собі всю Україну. В принципі, зараз це влаштовує. Бо, в принципі, Росію влаштовувала, якби Україна пішла на реалізацію Мінських домовленостей, її інтерпретації. Тобто, зрозуміло, що це і так влаштовує. Але її влаштовує, наприклад, і сьогоднішня ситуація, коли це питання не вирішується, коли воно так зависло в стані, але вона впливає, водночас вона продовжує впливати на Україну, на інформаційну. Да, пане Богдане, у меня такой тогда вопрос возник, а не устраивает ли Россию интерпретация и трактовка Украины? Потому что в результате все равно получается конфедерация в нашей стране. Даже если предположить, что выполняются сначала пункты по безопасности, да, там установление украинского контроля над границей, вывод иностранных войск, верификация этого вывода, значит, демократические выборы сразу после этого. Ну, понятно, что эта территория находилась, почти уже 8 лет под оккупацией, если мы говорим о возможных обстоятельствах именно сейчас, то кого там выберут люди? То есть это в любом случае получится прокси-режим, нет? В принципі, мабуть, би Росію влаштовувала, якби Росія мала уявлення про змістовне Україну, то що Україна не буде тиснути, не влаштує там серединицю, як вони бояться. Але Росія сприймає Україну як саму себе. Тобто вони вважають, що от якби вони поступили з Донецьком і з Луганськом, якби їм повернули Донецьк, тобто провели там чистки, провели там ніяких виборів не проводили, відразу встановили політичний режим, військову диктатуру. Тобто Росія просто сприймає, що Україна за своєю схемою, тобто та, що влаштовує нас, просто буде діяти так, як Російська Федерація. Тобто вона буде повністю, після контролю над кордоном, вона буде повністю ігнорувати Мінські домовленості. Хоча це, в принципі, не так. Україна не настільки ігнорує політичні домовленості, як це здавалося Російській Федерації. А що стосується встановлення якихось там диктатур, ну це просто ментальність українська це не дозволить зробити. Росіяни цього не розуміють, і росіяни вважають, що ми будемо діяти так само, як діють вони. Тобто так само, як діють вони на сьогоднішній момент в Криму, який вони вважають своїм, які вони вважали, що це Україна, там його окупували чи що з 54-го року, переслідуючи людей, які так чи інакше виступають чи то за демократію, чи то за повернення до України. Те саме вона робила в Чечні, ми пам'ятаємо, що там відбувалося за 2 чеченські війни. В таком случае, пане Богдане, мы, я так понимаю, сейчас просто играем в процесс, можно так это назвать? Оце, до речі, найулюбленіша гра росіян. Тобто в них немає цілей, в них як самураїв є лише шлях. Тому тут, да, вони грають процес, їх процес, в принципі, влаштовує.
Їх влаштовує процес, оскільки в кінцевою метою вони взагалі собі не ставлять кінцевої мети. Зрозуміло, що як тільки вони окупують Україну, вони почнуть закидати свої шаблі на територію Балтійських країн, на територію Польщі, мітити там на Венгрію, на Румунію. Тобто агресія буде продовжуватися, росіяни будуть продовжувати свою агресію. І їх не стримувати ні 5 стаття НАТО, їх нічого не стримувати, тому що вони розуміють, що якщо їх не зупинили в Україні, то і далі їх також ніхто не буде зупиняти. А сейчас эти угрозы дальнейшей агрессии есть, учитывая стягивание войск к границам Украины, учитывая вот те учения совместные с Беларусью, которые они уже начали, и запланированные учения в акватории Черного и Азовского морей с 13 февраля, то есть это все несет возможные угрозы или возможные провокации, или возможный даже казус белли для Украины, то есть что это все означает? Сейчас такие угрозы вторжения, на ваш взгляд, есть? Що стосується казус беллі, тобто приводів для війни, я думаю, що приводи для війни росіяни шукати не будуть однозначно. Тобто їм потрібно розуміння, чи наскільки буде вигідна їм окупація цієї України. Привод вони самі придумають, самі його реалізують, самі покажуть по телевізору. Тобто вони створюють свій привід. Тобто тут не треба переживати за росіян і не треба думати, що вони там щось будуть шукати і нам треба якось себе спокійно вести. Росіяни самі знайдуть цей привід і самі постановку його влаштують. Що стосується того, чи перебуваємо зараз під загрозою війни? Ну, по-перше, війна в Україні триває. Війна триває не з 2014 року, а я думаю, хто, а в Криму люди знають, що війна триває ще з початку 90-х. Коли почали росіяни заходити інформаційними атаками, пам'ятаємо Мішкова, ми пам'ятаємо ці приїзди московського мера, всякі це керування московським мером Севастополем. Тобто ми це все пам'ятаємо. Це все було елемент інформаційної війни, який врешті-решт став передумовою для 2014 року. Тому на сьогоднішній момент війська, які перебувають на кордоні з Україною, це є елементом інформаційної війни, який може призвести до того, що росіяни зайдуть на територію України. Тому, можливо, це відбудеться не 22-го року. Можливо, це відбудеться не 23-го року, але росіяни однозначно планують контролювати Україну в найближчому майбутньому. Тобто найближчі 10 років, я думаю, що в них в планах стоїть встановлення контролю над Україною. На сьогоднішній момент ми маємо розуміти, що сучасні війни – це не лише війни і сучасна окупація, це не лише окупація за допомогою танків. Це окупація за допомогою Скабєєвої. Тобто спочатку росіяни вводять свої війська в наші мізки, де вони нам будуть розповідати, що Росія – це добре і Росія – це єдиний легітимний режим, а наш український режим – це відстій, яка б в Україні влада не була. А потім, коли сформується там критична маса українців, можливо там 30%, які почнуть вірити в цю біліберду, росіяни почнуть вводити танки. Чому це буде так? Чому так розвивається події? Тому що росіянам потрібна легітимність. Їм потрібно, щоб їхні танки зустрічали. Їм не потрібно партизанський спротив на території. Навіть не тільки партизанський, навіть громадський просто спротив їм не потрібно. Їм потрібно зайти на територію, де їх будуть вважати військами, які звільняють цю територію. Тому росіяни будуть діяти так. Спочатку інформаційний тиск, сформування в Україні недовіри до своїх органів влади, потім, можливо, недовіри до Заходу, а потім будуть нам нав'язувати щось. Дивіться, Путін – це єдиний правильний керівник. Ось дивіться, як він зробить добре в Росії. Власне, телевізор вже ж працює на всю, тобто тут не треба чому дивуватися. Що от саме так. А потім уже під цей шумок будуть заходити російські.